В ефірі першого ділового новини в студії Валерій Лазарчук. Вітаю вас. Україна відзначає 80-ту річницю Голодомору 1932-1933 років. Сьогодні в усіх обласних центрах країни пройшли жалобні заходи. Загальнонаціональна хвилина мовчання та акція «Запали свічку пам'яті». Пом'янули жертв Голодомору також і в багатьох країнах світу. Вшануємо пам'ять. Особлива шана доброчинцям, людям, які в непростий час чинили добро, рятуючи від голоду співвітчизників. Серед них і освітяни, лікарі, пересічні селяни. Україна припинила дію ще однієї угоди з Росією. Цього разу йдеться про ліквідацію авіаційної техніки на ремонтних підприємствах оборонних відомств обох країн. Рішення Кабміну зачитав прем'єр-міністр Володимир Гройсман на засіданні уряду. А от Верховна Рада розгляне законопроект про створення реєстру зниклих безвісти. Про це заявила перший віце-спікер Верховної Ради Ірина Геращенко, передає прес-служба Ради. Наразі документ погоджено з головами фракцій. У першому читанні нардепи його розглянуть у січні. Зазначу, зараз на розгляді парламентських комітетів перебуває ще один важливий законопроект стосовно гуманітарної допомоги. Українські підприємства отримують замовлення на модернізацію військової техніки Пакистану. Про це повідомляє прес-служба Міноборони України. Сума оборонного замовлення – понад 600 мільйонів доларів. Меморандум про співпрацю сторони вже підписали. Нагадаю, раніше стало відомо, що Пакистан зацікавився танком «Оплот-М». Росія може технічно заблокувати незручні питання українського слідства під час онлайн-допиту екс-президента Віктора Януковича. Про це заявив старший прокурор Генпрокуратури України Олексій Донський. Зазначу, у Генеральній прокуратурі України наразі не повідомляють, які питання ставитимуть Януковичу, щоб той не зміг заздалегідь до них підготуватися. Після 1 грудня Україна планує відключити водопостачання непідконтрольних територій Луганської області. Про це повідомив заступник міністра України з питань тимчасово окупованих територій Георгій Тука на своїй сторінці у Facebook. За його словами, у перший день зими закінчується термін дії відповідного договору між сторонами. Наразі Україна спільно з низкою міжнародних організацій працює над забезпеченням водопостачання цивільному населенню. Однак керівництво так званої ЛНР почало зменшувати заявки і поки не виходить на зв'язок, зазначив Георгій Тука. У Європарламенті проголосували за прийняття резолюції про протидію російській пропаганді через засоби масової інформації. До найнебезпечніших пропагандистів зарахували агентство «Спутник», телеканал «РТ», фонд «Руський мір» і Федеральне агентство «Розпівробітництво». У документі стверджується, що Росія проводить агресивну інформаційну політику проти Європейського Союзу і фінансує опозиційні політичні партії та організації в країнах-членах об'єднання. Також Кремль звинуватили у використанні фактора двосторонніх міждержавних відносин для роз'єднання членів спільноти. Нагадаю, що резолюція має рекомендаційний характер і є необов'язковою до виконання країнами-членами Євросоюзу. Німеччина і Франція запропонували Україні і Росії провести зустріч на рівні міністрів закордонних справ у Мінську 29 листопада. Про це заявив міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайер. Дипломат наголосив на необхідності таких переговорів для того, щоб ситуація не вийшла з-під контролю. За даними іноземних засобів масової інформації, запрошення на нову зустріч вже відправлені, але дата ще не узгоджена всіма сторонами. Ну, а вже завтра відбудеться саміт Україна-ЄС у Брюсселі, на якому, кажуть, наша країна безвіз не отримає. Офіційної заяви сторін щодо завершення процесу візової лібералізації у порядку денному не передбачено. У Європарламенті радять не сприймати зволікання як знак недовіри до української влади, адже це наслідок взагалі іншого явища – критичної безпекової ситуації у країнах ЄС. Через наплив нелегальних мігрантів щойно в Єврокомісії домовляться про всі деталі безпекового механізму. Україна негайно отримає безвізовий режим. І, можливо, це станеться у січні.
А от Україна і Нідерланди розробляють компромісний документ для ратифікації асоціації. Вже погоджено 5 умов. Про це повідомляють українські засоби масової інформації з посиланням на власні джерела в адміністрації президента. Додаток роз'яснення до угоди про асоціацію між Україною і Євросоюзом, який дозволить завершити процес ратифікації, складатиметься з 5 ключових пунктів. Зокрема, доповнення до угоди не передбачають членство України в ЄС. Доступ до структурних фондів, об'єднання та право на участь в оборонних союзах. Також Нідерланди не хочуть, аби ЄС надавав українцям роботу і гарантії безпеки. Ну, а візовий збір до Швейцарії частково скасують для українців. Кабінет міністрів сьогодні затвердив проєкт угоди з Федеральною радою Швейцарії. Про це повідомили в урядовому порталі. Нагадаю, Швейцарія входить у Шенгенську зону. Раніше Україна і Албанія домовилися про вільний перетин кордону. Ну і на цьому все. Більше новин читайте на нашому сайті fbc.net.ua. Залишайтеся з першим діловим. Гарного настрою, тільки приємних новин. Нехай щастить!